Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 15 серпня, п'ятниці. Далі про таке. Ситуація на заводі імені Фрунзе. Олексій Цимбал виступив перед обласними депутатами. Фестиваль вишивання «Моя Україна» об'єднав творчі колективи з усіх районів Сумщини. На Охтирщині вогонь знищив 2,5 гектарів лісу. Внесли зміни до бюджету, програми соціально-економічного розвитку, а також виділили кошти на підвищення енергоефективності в бюджетній сфері. Такі результати роботи сьогоднішньої сесії обласної ради. Окрім цього, депутати заслухали директора заводу імені Фрунзе щодо стану підприємства. Сесію розпочинають із повідомлення. Місце Олександра Коноваленка, який склав свої депутатські повноваження, обійняв Олег Радченко, директор обласного управління Ощадбанку. Сумська обласна виборча комісія постановляє зареєструвати депутатом Сумської обласної ради 6-го скликання Радченка Олега Володимировича. Заборонити депутатам фракції комуністів брати участь у засіданні сесії вимагав представник партії «Свобода». У випадку, якщо депутатський корпус не підтримає цю вимогу, попередив, що зробить це особисто. Я прошу вас, шановні депутати, зараз проголосувати про видалення з залу оцих от мерзотників, які публічно заперечують Голодомор, що є кримінальним злочином, які публічно підтримують так звану Московію, яка веде зараз з нами війну. Обійшлося без інцидентів. Голова обласної ради робить кілька оголошень. Зокрема, що директор театру імені Щепкіна Микола Юдін відізвав свою заяву про звільнення. Також повідомив, що після вибухів на Конотопському заводі «Авіакон» виникла потреба відновити навчання із підготовки населення до надзвичайних ситуацій. Звернутися до голови Сумської обласної державної адміністрації, які присутні, та до начальника управління Державної служби України з питань надзвичайних ситуацій у Сумській області щодо відновлення проведення навчання населення правилам поводження при виникненні надзвичайних ситуацій. Я думаю, що депутати мене підтримують. Врешті депутати перейшли до порядку денного, проголосували за зміни до обласного бюджету, програми соціально-економічного розвитку та низки інших регіональних програм. Виникла дискусія щодо фінансування переведення котелень бюджетної сфери на альтернативні види палива. Вибачте, так що ми не будемо економити газ? І що депутати, які присутні в цій залі, вони не розуміють, що у нас на сьогоднішній день Росія не дає жодної краплини газу і жодного граму газу на внутрішні потреби в Україні? Я розумію, що це неправильна стратегія, неправильна тактика, яку вибрали окремі депутати обласної ради. Після виступу губернатора рішення про виділення коштів було прийнято. Крім цього, народні обранці проголосували низку кадрових питань і внесли зміни до складу постійних комісій. Ще направили до Верховної Ради 2 звернення – щодо впорядкування торгівлі алкоголем і тютюном, також щодо спрощення процедури реєстрації місця проживання фізичних осіб. Вичерпавши порядок денний, депутати заслухали директора заводу імені Фрунзе щодо стану підприємства. Починаючи з февраля місяця, пошла тенденція, при которой наші заказчики, в частности в Російській Федерації, Білорусі, почали відмовлятися від поданих нами заявок. Причому це були не просто подані вже заявки, це були виграні тендери. Ми всі говоримо про те, що нас підтримує Європа, але повірте, європейський бізнес, а в частности банківський бізнес, він дуже прагматичен. Якщо існує ризик неполучення або невозврату кредитів, банки начинают очень жестко и целенаправленно вынимать деньги из предприятий, у которых есть риск невозврата. Втім, керівник заводу повідомив, що на сьогоднішній день колективу частково виплачена заробітна плата за червень. Також є впевненість у тому, що будуть виплачені кошти і за липень. За словами Олексія Цимбала, підприємство має замовлення до кінця цього року. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Видаткова частина обласного бюджету збільшена, надходження зменшені. Програми нині приймаються практично віртуальні, тобто під них немає грошей, говорить депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй. Так і програма по енергозбереженню у підготовці до опалювального сезону задекларована, а фактично виконати її буде дуже складно. Але головне, переконаний депутат, навести порядок в енергетичній системі.
за що платимо, де знаходимо енергетичні ресурси, треба поєднати в одну енергетичну програму в області і з цією програмою просто реально жити з цією програмою. І туди треба направляти кошти реальні, а не віртуальні. Чому кажу віртуальні? Бо побачили котельню, побіжали уже заробляти гроші, повідмивали, пообналічували ці гроші, а реально питання енергозбереження не вирішено. Ви побачите ці всі програми, які попередні там були, поставлялися котли, да, енергозберігаючі, тобто вони до цього часу не встановлені, ці гроші відмиті, ці питання вони десь сприховані, тобто з податковою цей кооператив обналічування грошей на енергетичних програмах, от, він до цього часу існує просто. Сидячий прокурор, начальник СБУ, начальник міліції, вони повинні виявляти ці факти і розбиратися, по суті, куди зникають всі гроші. Сильна пожежа, що спалахнула на Охтирщині, стала загрозою не тільки для мешканців лісу, а й для розташованого поруч газонафтовидобувного об'єкту. На те, аби приборкати стихію, вогнеборцям довелося мобілізувати усі сили. Пожежа сталася поблизу селища Хухра досить швидко. Полум'я перекинулося на ліс. Вогонь шумів вже на відстані 200 метрів від газонапірної установки. МНСникам довелося мобілізувати 5 автоцистерн, задіяти більше 20 співробітників та використати понад 100 тонн води. Пожежним допомагали лісники, що відокремили охоплену полум'ям ділянку пашнею. Однак знищено 2,5 гектари лісу. За попередніми висновками, причинами трагедії стало необережне поводження з вогнем. МНСники попереджають, нині на Сумщині 5-й, найвищий клас пожежної небезпеки. Ще один крок на допомогу армії. Волонтери зібрались у сквері Шевченка реалізувати товари й послуги, кошти від яких підуть на потреби Збройних сил України. Завершив акцію концерт сумського гурту «Кая». Акція розпочалась з ініціативи сумських фотохудожників. Вони вже неодноразово долучилися до збору коштів для армії. Збрасили з дні, там і гуманітарку у нас дівчинки там відвозили жони, от. Кров здавали у нас ребята, от. Віктор Бондарук от на сьогоднішній день вже 5 бронежилетів нашим сумським пограничникам зібрав денежку у бізнесменів, купили і відвезли їх. Кожен з нас виконує свій громадянський долг. Я так би сказав би. Тобто, як виходить, так і воюємо. Нині до фотографів приєднались інші. Автори дитячих казок, художники, майстри та всі творчі сумчани зібрались, аби разом зробити ще один внесок у допомогу Збройним силам. Я представляю картини відомої української сумської художниці Надії Білокур. Ми бачимо тут 6 картин, і її стартова ціна від 70 до 2 тисяч гривень. Але ми будемо пропонувати українцям за ту ціну, яка їм більш підходить. Всі, хто захотів вийти, будуть наші письменники, відомі в Сумах, продавати свої книжки з автографами. Цікава ілюстрована книжка – нагода бажаючим допомогти. Адже кошти, сплачені за неї, підуть на добре діло. Допомогти нашій армії, нашим хлопцям. І книжка дуже гарна, тим більше автор підписав її. А що книжка для кого? А для внучки. Внучці, Женечка зовут, у другому класі. Ну, тут, як авторка сказала, що тут якби казка про фею. Ну, от, я хочу, щоб вона вірила в добро, в волшебство. Сумчанка Олеся Одінцова приєднується до авторських прикрас. Тут є на що подивитися, тому залюбки оздоблює себе, чим сприяє збагаченню фонду. Заінтересувалась, тому що така блага ціль того всього мероприятия допомогти нашим парням, які от зараз захищають, ложать своє життя і здоров'я. Ну і як-то полезне з приємним. Все в місті об'єдніть. Патріотичний дух вже давно втілюється не лише в улюбленому хобі. Водночас і прикраси вражають багатогранністю. Майстриня хендмейду прийшла на ярмарок із 2 малими дітьми. Старша дитина, звісно, розуміє, що у нас в країні війна і що треба допомагати нашим чоловікам. Хоча у мене чоловік вдома, але я допомагаю чоловікам, синам, батькам, інших людей. От, бо хто, якщо не ми?
Швацька майстерня, що виготовляє прапори, її продукцію теж можна було побачити на благодійному ярмарку. Щоб більше українського було на наших вулицях. От, іноді отак приємно дивитися, як там по проспекту Лужку йдеш, і там з балконів от, прапори. Хай люди більше бачать, що нас багато, що ми разом, що ми думаємо за Україну однаково. Сумчани підходять фотографуватися або ж на фоні арки в українському національному оздобленні, або ж у стилі мілітарі. Звісно, за символічну плату. Для тих, хто цікавиться озброєнням, є на що подивитися на ярмарку. Саме у такій амуніції воюють наші хлопці в АТО. Ви теж можете взяти до рук зброю жартома, а не всерйоз, і у такий спосіб допомогти матеріально українській армії. Організатори акції планують і надалі влаштовувати щось цікаве, аби докласти часточку душі й коштів на підтримку бойового духу українців. Ярослава Тюбка, Сергій Матенко, АТВ. Справжній парад вишиванок у Білопіллі. Патріотичний фестиваль «Вишивана моя Україна» об'єднав творчі колективи з усіх районів Сумської області. Урочиста хода під звуки оркестру, концерт самодіяльних ансамблів, виставка декоративно-ужиткового мистецтва та загальна атмосфера піднесеного настрою сколихнули районний центр. Вони приїхали з різних куточків Сумщини, аби разом пройтись під натхненні звуки маршу та патріотичні вигуки вулицями Білопілля. Їх об'єднала любов до української народної творчості, і сьогодні вони ділитимуться нею з іншими. Тростянецький район ми представляємо, село Білка, Мальовниче, гарне село. Представляємо наш колектив «Перлина Слобожанщини», народний ансамбль наш. Так, приїхало у нас 15 чоловік з Тростянеччини сюди до вас на свято. Представляємо українські пісні, будемо співати, будемо вас радувати. Фестиваль «Вишивана моя Україна» вперше проходить на Сумщині і не випадково стартує на білопільській землі. Вперше він проходить на благодатній білопільській землі, яка подарувала Україні і всьому світу великого поета українського, який виріс на творчості Тараса Григоровича Шевченка, Олександра Олеся. Це дуже гріє, це дуже радує і надихає. У тендітних вишиваних візерунках – скарбниця народних традицій, уявлень і поглядів. Дбайливо оздоблювати сорочку чи рушник продовжують і наші сучасники. Хист до творчості разом із національно свідомими почуттями дотепер притаманний українським майстрам. Цей рушник вишивали усі майстрині Конотопського району. Кожне село, тут написано, дівчатка, розгорніть, покажіть, тут всі села Конотопського району. І з кожного села майстриня вишивала назву свого села і свій візеруночок додавала до цього рушничка. Це наш рушник, він символізує от жовті соняшники. Це як сонце, щоб завжди було мир над головою. І радість. Патріотична хода сколихнула все Білопілля свідки дійства. У захваті не щодня вулицями міста крокує парад вишиванок. Опісля колона рушила до Палацу культури, де на городян і гостей міста чекала виставка майстрів. Дорога знову привела до народного мистецтва. Тут і живопис, і вироби із солоного тіста, і, звісно, полотна вишиваних робіт. Сім'я у нас така, от, дуже різнопланова, багато роботи вміють, ну, різними техніками володіють. І мама, і мої діти, і брати, і всі, в общем, ми вишивка у нас з дитинства. Я скільки себе пам'ятаю, стільки ви вишивали у нас вдома. Всі буквально. Свято патріотизму, що не дарма проходить напередодні 23-ї річниці Незалежності України та Дня державного прапору, має намір стати традиційним. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. А на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу dabi.tv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн. Дякую, що з нами. Залишайтесь з АТВ.